Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3, де визначаємося над ким? Вірно, над московитами. Від них майже нічого не залишилось, нас залишилось всього 7 років до кінця партії, але не переймайтеся, скоріш всього я залізу в файли гри і трохи ми продовжимо, щоб завершити свою справу і повністю анексувати їх, щоб їх навіть на мапі не існувало. Я думаю, ви погоджуєтесь з таким кінцем. Вірно? Вірно. Тому, дивіться, наразі що ми будемо робити? Наразі ми будемо далі розвивати економіку. Ми вийшли на перше місце по ВВП. По престижу ми поки на перше місце не вийшли. Ми спочатку були на першому місці, коли був дефолт в Британії. Зараз дефолт в Британії потихеньку спадає. Залишилось там 3 роки. Тому треба буде ще попрацювати над престижем або над Великою Британією. Попрацювати, щоб у них зменшилась кількість престижу. Тепер дивіться, що нам треба зробити. Коли спаде ганебність, у нас наразі вона негідна. Мені треба буде подумати, як мені краще потім її використати. Ага, зачекай, це ж, якщо ми не сфокусуємось на московитах, то там вже негідності постійно від них йде до 50 і більше. Тому я нічого не зроблю. Тобто я не зможу зараз наразі розпочати ніяку бійку. Я хотів розпочати бійку за ресурси на ось цьому острові. Ява. Захопити його. Ну можна буде подивитися, скільки негідності буде йти. Так, якщо захопити. 7,6 ганебності. Ганебності буде йти. 7,6 ганебності буде. Дуже не подобається цим країнам, коли ганебність негідна, ну добре, то вже таке. Давайте я тоді трохи почекаю. По будівництву я вийшов на 3106, прийняли ми всі закони, котрі зараз є, а радикали зараз знаходяться тільки в захоплених областях. Все, більше радикалів ніде немає. І щоб їх зменшити кількість, знаєте, що треба зробити? Робочі місця потрібні. А за того, що в них там суміття постійно і зменшена ефективність будівництва в землі на 75%, там дуже важко якби зробити безробітних, щоб менше було. Тому ми з 3100 будівництва потім перескочимо на більше будівництво, щоб у нас було. Ще є така проблема, у мене швидкий ріст населення, у мене кожного року населення збільшується на 2 мільйони 270 тисяч. Тобто оце мені стільки робочих місць кожен рік треба будувати. 3106 будівельників не встигають таку кількість робочих місць робити, будемо збільшувати. Напевно, вдвічі будемо збільшувати. Як тільки в мене технологія оця вивчиться, дугове зварювання, тоді почнемо підвищувати. По технологіям майже все вивчили. Підготовку треба, до речі, зараз подивитися. Це піхотний рій я зробив. Скорострільники є. Тобто тут все є. Чекаємо тепер, поки новеньке щось відкриється. Тоді вже будемо над ним працювати. Ну що ж, вивчилась технологія, котра зараз нам дасть велетенський стрибок по будівництву. І збільшить його вдвічі до 6000. Я думаю, цього буде достатньо, щоб закрити всі робочі місця, котрі з'являються на рік. Ну, а там вже, я не знаю. Треба спробувати просто. Зараз, скоріш всього, буде велетенський мінус. Ну, в нас золотий запас 46 мільйонів. Я думаю, це все компенсує. Все, пішли. Зараз подивимось. Будівельний виток, духове зварювання. І є. Ну, зразу перейшов на 4496, тепер треба тільки чекати. Там, до речі, коли ти переходиш на дугове зварювання, підвищується ціна на електрику, на вибухівку, на крицю, на скло і знадоби. Мені, до речі, треба, щоб піднялася вона на електрику, і якщо вона, звісно, підійметься, то це буде дуже добре. Все, чекаємо, поки зараз підніметься, 4555 наразі.
Що там з ганебністю? Можу на когось напасти? Негідно. Ой, як же вона довго спадається, ганебність. Просто неймовірно. Сидиш, дивишся, нічого не можеш зробити. Що там будівельники приватні? 114. 38% вони тільки використовують будівництва мого. Бач, в них все ж таки є якийсь ліміт на будівництво. Хоч як ти не стрибай, більше ти не зробиш. Добре, зараз я тут ще поналагоджую, щоб швидше все будувалося, не прийнятий уряд. Ну тут я вже нічого не зроблю. Прихильники чомусь потихеньку почали спадати. У нас зараз будуть вибори. Як бачите, в мене досі ще мінус. І в мене 4737 будівництва. Я так розумію, більше воно і не підійметься. Проблема з радикалами. Я не знаю, в чому річ. Написано, що більше всього радикалів з'являється за неприйнятного уряду і через зменшення рівня життя. Рівень життя, ми треті в світі по рівню життя. І виходить, коли рівень життя зупиняється, тобто на якійсь відмітці він далі не зростає, починають з'являтися радикали, якесь коло. Якесь недопрацьоване коло в цій грі. Нічого не можу зробити, капець. Добре, там я бачив фашисти. Фашисти в уряді з'явилися, це капець. Фашистська партія. У нас наразі ліберальна партія повинна виграти, і оцей Володимир Іванов стати президентом, якщо я вірно пам'ятаю. Так, я бачу жовтенька. Ліберальна партія зараз виграє. Угу. Зараз подивлюся, як буде уряд змінюватися. Спочатку якось вирівнюєш цих радикалів, а зараз не зрозуміло як. Ну, таке собі. Таке собі. Щось з радикалами. Я думаю, вони це виправили. Скільки вже часу пройшло? Майже вже рік після того, як гра вийшла. Дуже багатецько тут повстань відбувається. Всюди повстання. Так, ну давай. Ось тут казахи воювали з Московщиною, вони їх побили. Цікаво було споглядати, як вони нічого не зможуть зробити. Так, що у нас тут з уряд? Ага, фашистську партію ми викидуємо. Залишається ліберальна партія і рильницька партія. Давай. Підтвердити. О, все. Ну і чому вони не задоволені? Це вони мені впливи вирізають. Радикали через утиск 100%. Це як, капець, всі закони прийняті, все зроблено. Тільки вирівнює економіку і розвивається. Ні, якась... Це і незрозуміло відбувається в уряді. Господи. Добре, зараз спробую це якось стабілізувати. Таке враження, що держава розвалюється. Слухай, при 4737 будівництва мінус 160 тільки мінусу. Я думав, буде якось більше. Цікаво, можна буде потім в майбутньому до 5000 вивести. Що там з робочими місцями з радикалами? Угу. Радикали, коротше, тут в африканських державах. Як це вирішити, не зрозуміло. Культурне відчуження хочуть прийняти закон. До речі, коли прийняв закон я про свободу слова, я не можу їх якби вигнати. Зовсім. Натомість, що я вже закони всі прийняв, котрі мені потрібні. Диви! Мінус 47 тисяч змінився. Капець. Я ще так партію не закінчував, слухайте. Ну, був в мене в той раз 1 мільярд, якби внутрішнього валового продукту, ВВП, а будівництво в мене там сягало 1000 всього. А зараз 4737. Якщо я зараз прибуток вийду, це буде капець. А якщо я ще й під кінець століття вирівнюю кількість радикалів, то... Нормально. Що там у нас ганебність? Розуміло, заважає поки що. Що у нас по московитам? Зрозуміло, ВВП немає. Слабка держава.
Бач, ми не змогли зробити, щоб вона була незначна держава. Скоріше всього, ще, напевно, впливає ранг. Якщо б незначна держава була, в ляльку, напевно, їх було набагато легше перетворити, і ганебності не стільки було багато. Ну добре, скільки в мене там наразі будівництва? Приватне будівництво 130 і державне будівництво 329. Дивіться, скільки будують одночасно. 4, 5, 6, 7, 8. 7 сторінок одночасно будується. А як розподіл іде? Ось бачиш, повинно йти на приватні підприємства більше. 75%. А вони беруть тільки 39%. Таке враження, що вони не знають, що їм будувати. В них немає грошей? Чи що? Активи. 17 мільйонів по вкладів. Та будуй собі скільки завгодно. Чому я повинен за них робити всю роботу? Так. Отримання складів 1 мільйон, карбування 300 тисяч, штраф, податки на дивіденди 1 мільйон. Ще б можна було б споживчі податки зробити, якщо б в мене був би авторитет, а в мене його постійно немає. Добре. Працюємо поки над стабілізуванням всього. Сподіваюсь, вийде. Ви не повірите, але я вийшов в прибуток при такому шаленому будівництві. Ось він пішов, перший прибуток. Він стрибає, але він є, він маленький. Капець. І наразі в мене в технології вивчилось в суспільстві аналітична філософія. Що це? Зараз ми дещо проекспериментуємо. Поширення технологій у мене зараз 280. Щотижневі інновації, це залежить від того, наскільки грамотність велетенська в мене населення, і вони збільшуються. А оці аналітична філософія може зараз збільшити кількість інновацій моїх університетів. Наразі у мене... А чому 88 університетів? Треба буде 100 зробити. 88 університетів, там було 280. Давай, переводимо. Катедра аналітичної філософії. Є. Ага. І що? Це треба чекати чи як? Щось як було. 255. Ха. Так, добре, а ну якщо я зараз зайду, подивлюсь. Не бачу ніяких змін. По типу збільшилось тільки ось тут. Ось тут збільшилось 437. Тобто виходить тільки кількість університетів впливає чи як? Я зараз відбудую 100... А, зачекай, 100 університетів. Вони ж гроші жруть. Не відбудую. Але вони підіймають дуже багатецько вправності, а вправність у нас йде на міський центр. Я думав, зараз підійметься ось тут технологія. Тобто, виходить, чим більше університетів, тим якби швидше все буде. Ну, я встигну якби вивчити до 1936-го всі технології, тільки я не розумію, чому саме гра ось так розрахована, що якби до 1936-го всіх технологій ти вивчиш. А потім що? Найцікавіше, ну це як було в тому нашому проходженні, минулому, можна сказати так. Добре. Поки розбудовуємось далі. Ну що ж, мені вдалося вийти в шалений прибуток 519 тисяч і можна вже нападати на московитів. Давайте спочатку подивимось, скільки ганебності буде, щоб перетворити їх на ляльку. 125. Та капець, та скільки ж вас можна розривати, а? Я, до речі, там альянс вже з Прусією уклав, тому ми будемо Прусія, Велика Сінь разом нападати. А скільки в мене наразі ганебності? 18. Та це якийсь капець. Я ось сиджу тут, потихеньку розвиваюся і доходжу до такого висновку, що далі буде війна за ресурси. Більш ніяк. У мене первинні ресурси, котрі мені потрібні, всі знаходяться в інших державах. І мені їх треба якби завойовувати. Якщо з ними укладати митну спілку, це все таке собі.
Вони майже не розвиваються. Я подивився в великої ціні, скільки в них багатецько ресурсу, ось сірки скільки. Тобто, якщо у них перейти і подивитися, скільки у них всього, це просто якась неймовірна кількість. А якщо зайти подивитися на мій ринок і потребу сірки 40% прибутку, чому вони її не відбудовують, тому що вони в українському ринку, я не знаю. Або в них там будівництво маленьке, або ще щось. Коротше, дурня все це з ринками. Ну це так, на перші там, можна сказати, розвитку держави, а потім від них майже ніякої користі немає. Майже не. Ну, впаде ВВП, і що тепер? Тобто в мене впаде ВВП за того, що я тільки якби не буду їм продавати ресурси. Добре, то вже таке собі діло. Просто на майбутнє буду знати, буду захоплювати шматки чогось, щоб там далі розвиватися. Так. Ну і яку? Тут 30. Це якщо я дві захоплю, буде 60. А коли ж 60 буде, то що? Це плюс ще 18, 78. Це капець як багато. Добре, будемо шматочками тоді відривати. Що поробиш? Так. Давай, напевно, тоді ось цей шматок є. Далі. Тут. Хто це таке? Не потрібно. Угу. Далі, давай. Додати ще воєнну ціль. Уральськ. Кажуть, можна завоювати. Ага. І ось цей шматок за 19 можна. Давай оцей шматок за 19. А цей шматочок я поки не хочу. Можна буде захопити Калмикію або Дагестан і потім подивитися. Потім треба буде розформувати всі ці держави, щоб вони були незалежні. Щоб в них все було добре. Так. Ну все, тоді чекаємо. Виходить. Сподіваюсь. Що тут можна ще зробити? Відкликати ремесство. О! Давай зробимо, щоб вони на Бердянськ відкликали ремесство. Так, де там ще? Більш не можна нічого зробити. Серйозно? Воєнне відшкодування, давай тоді теж обов'язково. Все. Чекаємо. Чекаємо. Я там вже будівництво понаробив, капець скільки, 600. Приватні будівельники 158 будують. Зміг втримати певну кількість радикалів, і тепер вони не зростають. Ну і прихильники теж. Тобто все. Такий баланс налагоджує. Подивимось, як вона буде. Так, тепер військових, давай. Якщо всіх підняти, скільки це буде? 396 тисяч. Давай спробуємо. Щоб я розумів. Якщо я всіх буду підіймати. Так, сюди. Ось нащо тут стільки фронтів? О, бетонні укріплення. Там наразі у мене ще дещо повивчалося, але я думаю, я трохи пізніше. А що там таке? Там повставня в цих. Я думаю, що там коїться. Господи. Добре. Флот сразу давай сюди. В них немає навіть, я не можу нічого перекрити. Флот не можу використати. Ні, можу. Де ти натиснув? Є. Сюди. І давай туди флот. Все. Чекаємо. Вони такі дурні, що і будуть битися. Не відступляться. Може ж бути і таке. Немає досліджень. Я, до речі, військову авіацію теж вивчив. Відбудував заводи на військову авіацію. Буду її використовувати. Поїхала хімічна війна. До речі, писали в коментах, що розвиток технології залежить
дуже багатицько в цілому від держави. Ось у мене тоді в часописах не було, щоб можна було забустити якби розвиток деяких технологій, і це мене призупинило. Вірно? Я наразі відбудував, зараз я подивлюсь скільки. Та треба ось тут університети дивитися. Скільки я їх відбудував. 171 університет відбудував і плюс 69 ще заплановано. Технології збільшились на 394. Бачиш, поширення технологій. Тобто, виходить, якщо ти хочеш швиденько щось вивчати, треба просто будувати дуже багатецько університетів. А університети жируть гроші. І на початкових рівнях, коли грошей майже немає, і ти зовсім займаєшся іншим, це дуже складно. А наразі, ось коли зараз я йду тут, не так вже. Османська імперія ось зайняла позицію Московії, серйозно. І вони, напевно, з ринку вийшли. Хто там мені казав, що цей... Якщо вони знаходяться в ринку, вони нічого не можуть вирішувати. Ще як он диви, прийшли і починають там щось робити. Добре, зараз почекаємо. Почнеться війна чи ні? Подивимось. Ні, не відступилися. Ти диви. Ну, будемо тоді їх бити. Так, і повстання там ще одненьке. Щось вони останнім часом навіть з тим, що вони програють, вони не відступаються. Все одно. Таке враження, що намагаються трохи часу. Та не хочу я ні з ким це відтягнути час. Ну, ми знаємо, що в 1936 році партія закінчиться. Я до того року якраз зупинюсь. Спробую. Коротше, якщо в мене не вийде, щоб продовжити далі, ну тут же закінчимо. А якщо вийде, ну буде добре. Що там, перша бійка я бачу на морі. Ой-ой-ой-ой. Вагання яке. Де ми їх б'ємо? Угу. Вже, бачиш, мінус 96. Навіть не почали битися, вже мінус 96. Тобто мінус 96 них. Та нічого вони не зроблять. Турки що хочуть, незрозуміло. Мінус, правда, якийсь велетенський пішов чомусь. А, і диви, і ВВП впало. Коротше, митна спилка така собі. Це коли зовсім ніякої війни не вести, так може хтось прийти і на тебе напасти. Такі собі справи. Добре, давайте потихеньку їх розбивати. Що в нас тут виходить? Ну, вони навіть супротиву не дають. Ну. Їх просто розносимо. Це я навіть ще війська не покращував. Це якщо я покращу війська на повітряну розвідку і вогнемети або хімічну зброю, то це капець просто. До речі, відбудувалося. Ой, які міста велетенські вже стали. Я так розумію, це навколо ці будуються. Заводи. Так, скажи мені, будь ласка, я хочу подивитися. Так, відбудувалися, ось вони. Виробництво літаків. Бачиш, не вистачає нафти і не вистачає деревини. Зараз капець як. Не вистачає не нафти, не деревини. О, там ще танки можна виготовляти на цих заводах. Так, так. Все, чекаємо, поки вони програють. Ну що ж, мирна угода. Вони погодили, щоб я Галичину, Галич, тобто вони віддали мені Господи, Акмольницьк. Що ж це за назва таке? Коротше, дві частини. Відкликали ремейнство на Брянськ і Московське воєнне відшкодування. Ну, їх зовсім не залишилось. Зовсім їх не залишилось. Так, так. Так. Де. 89 ганебності, коли... Ой, та ну, це ще на 20 років це робити. Знаєте, я там за лаштунками випробував, в мене вдалося далі продовжувати рік, але
Все зараз зводиться до одного, що я якби зараз буду вирівнювати знову грошові запаси, розвитку немає, ми їх вже майже вбили, тобто в Московії майже немає. Я що думаю, я напевно після 936 року не буду продовжувати, краще ми розпочнемо нову партію. Будемо, знаєте як це робити? Я просто подумав, ну це якби влазити в файли гри, до речі, ось, залишу шматок. Для тих, хто хоче, щоб продовжити там далі 1936 року грати. Ось тут в файлі в цьому змінюйте, і все у вас вийде. Ну, щоб можна було далі грати. Навіть якщо ви зараз знаходитесь там в 1935 році. Мене навіть не турбує, що гра там трохи пригальмовує, такі лаги йдуть. Мене турбує, що якби вже такого інтересу нема. Тобто від них майже супротиву нема. Ну, просто їх добити та і все. Ну, ви і так побачите, що я доб'ю їх через, там, якщо продовжу далі, через скільки? Через 20 років. Ну, хай 20 років я точно впораюсь. Але збитися з Великою Британією, ну, мені треба буде знову підійматися. Це ще плюс додатково 20 років буде. Ну, таке собі, коротше. Добре, давайте зараз почекаємо, поки партія завершиться. Можете, що хочете там писати, треба було продовжити, анексувати їх. Ну, побачили б, щоб анексував, бо їх би і так анексують. Давайте будемо вкладатися в 100 ігрових років, як воно є в грі. Добре? Не встиг? Не встиг. Зате дивіться, яку красу ми зробили. Ага. Там шмаття від них залишилось. Подивимось, скільки в них ВВП. 11 мільйонів. ВВП. Слабка держава. Капець. Через деякий час стане незначна держава. Все, чекаємо, поки зараз буде грудень, 1930 там якийсь рік, щоб завершилась партія. Ну що ж, у нас 27 грудня 1935 рік. Через 3 або 4 дні буде кінець партії, що в нас тут вийшло. А вийшло те, що в нас прийшов до влади хто? До речі, треба все ж таки слідкувати за цими політичними діячами. З профспілки прийшов Віктор Витовський, культура українці, котрий хоче, знаєте, який закон прийняти. Я би не проти його прийняти. Я не скажу, щоб він дуже нашкодив би цей закон, заборона промисловості. Це означає, що повністю все будівництво я беру під себе. Тобто ніяких приватних підприємців, все під себе. Тобто повний контроль. Можна було б спробувати подивитися, як це, коли повний контроль. Там ми вже з самого початку гри, коли гра релізнулась, тоді був повний контроль. Ну, теж, якби, виходили в плюси. Що у нас вийшло? Дивіться, перед тим, як я час не пустив. Технології. Ну, майже всі вивчили. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. 8. 9, 10, 11, 12. 12 виходить. Не вивчив технології, але можна було все ж таки трохи начавити, щоб зробити поширення технологій більше. Я на цьому якби не дуже зосереджувався. Можна було все це діло пришвидшити. Я зосереджувався зовсім на інших справах. Тому наступний раз можна буде на саме цьому зосередитися. Закони. Всі закони, котрі я хотів прийняти, і тепер, якщо так дивитися, ну, свобода слова, як добрий закон, так і поганий. Чому поганий? Не можу прибрати у цих агітаторів. Бачиш? Якщо якийсь агітатор приходить, і він мені, ну, якби дуже поганенько робить державі, я не можу його вигнати. Бачиш? Закон свобода слова і все, і ти не можеш його вигнати ніяким чином. Тобто, як добрий закон, так і поганенький закон. Пенсія за віком ми прийняли, виборче право жінок прийняли, обов'язкова початкова школа прийняли, ці всі добрі закони, захист робітників прийняли, державне медичне страхування прийняли, державні школи прийняли, щогла поліція прийняла, колонізування прийняли, відмінили кріпацтво, присадибне господарство в нас в залі.
замість Кріпаччини. Поступове оподаткування. Оцей такий закон незрозумілий. Він якби зняв податки з малих верст населення, котрі там дуже багато заробляють. І податки я так, якщо чесно, не зрозумів. Ось тут в податках їх більше не стало, а стало більше від дивідендів податків. Щось таке. Коротше, такий незрозумілий закон, але прибуток він дав. Вільну торговлю прийняли, принцип невтручання прийняли, 75% дали приватним підприємцям, щоб вони будували. І то виходить, що вони не все використовували. Гарантовані права свободи. Ось масовий призив, я вважаю, що якби можна було і не приймати. Ну, як на мене. Краще було залишитися на професійному війську, це було б набагато краще. Ну добре, що прийняли, то вже таке. Професійне військо, як на мене, набагато краще. Повне відокремство прийняли, атеїстичну державу не робили, багатокультурність прийняли. Ось тут багатокультурність, я не знаю. Як добре, так погано. Коли недостатньо було людей, багатокультурність якби зробила краще. А потім, коли почало дуже багато людей йти в державу, і ти просто намагаєшся швидше будувати, щоб було дуже багатецько робочих місць, щоб всім вистачило. Скільки зараз? Дивили? Кожен рік 2% приросту населення, 3 мільйони. Ми знаходимося на 3-му місці по світу по населенню. 149 мільйонів. Капець просто. Тому багатокультурність не завжди це добре. Загальне виборче право прийняли, можуть голосувати всі, і прийняли президентську республіку. Тобто, нормально. Крім деяких законів, котрі я не думав, що вони так спрацюють, дуже добре. Що по будівництву? По будівництву. Ми відбудували Суецький водовід, ми відбудували Панамський водовід, ми виконали всі експедиції, навіть антарктичну експедицію виконали. Ось тут, що мені казали, що зникне там територія через деякий час, я успорював, ось пройшло вже майже там 30 років, навіть більше. Ніхто не забирає цей шматочок, котрий я викупив за 30 тисяч, виходить. 9 років я по 30 тисяч сплачував цьому Єгипту. І все добре. Таким же самим чином і Панамський водовід, ось тут. Я сплачував по 30 тисяч цьому Колумбії. І все добре. Тобто виконало все, що є. Ну сподобалось те, що не було якби цих подій. Ось тут в часописах. Не було часописів. Рішення були, а часописів, як там було написано, вони будуть з'являтися поступово. Ну, не з'являлися вони поступово. Їх навіть не було. Коли відриваєш країну від якоїсь велетенської країни, таке враження, що гра не розуміє, така, що? А що ти відірвав? А що з нею робити? А які там часописи? А я не знаю. А в мене не запрограмовано. І все. І ось таке все діло виходить. Що по колонізуванню? По колонізуванню мені написали в коментах, краще б я починав колонізувати не звідси, де важка малярія, а ось де Велика Британія. Тут легка малярія, і можна було б, як Велика Британія, дуже велетенську якби заколонізувати. Ну, в наступний раз буду знати. Нічого якби страшного. Зробив та зробив. По будівництву. 4744 будівництво. Я вважаю, це добре. Якщо зараз будівництво прибрати, у нас буде дуже шалений прибуток. Якщо не будувати. Так, та приберись ти. Скільки в нас буде, якщо ми приберемо будівництво? Ну, мільйон. Мільйон 400 тисяч, якщо прибрати на дерев'яні каркаси, буде будівництво. Так що я вважаю, це добре. По бюрократії я казав, тут навпередки більше населення, більше жереться бюрократія за населення. Ось тут я читав. Вон бачите, витрати бюрократію на громади і в включених землях. Через населення 17 мільйонів виходить 558 бюрократії витрачається. Бач? Ось тут теж Курщина.
14 мільйонів, ну майже 15, 478 тисяч. А в мене кожного року по 2 мільйони населення йде. Ну це капець якийсь просто. Я вважаю, партію відіграли просто неймовірно. Московію розірвали, там залишились невеличкі шматки її. Що ще робити? По митній спілці скажу так. Вона мені як сподобалась, коли ти її створюєш велетенську, так і не сподобалась. Країни можуть вийти, країни можуть обуритись, країни можуть щось не сподобатись, країна може не сподобатись, що ганебності багато і просто вийти. Все, що завгодно. Навіть якщо в тебе велетенське військо, ти починаєш збирати його. Країна теж може вийти за того, що в тебе велетенське військо. Все. Я думаю, на цьому можна і завершити. І нову партію вже розпочнемо. Ну тут кінець якби вже зрозумілий. Якщо я навіть московитів доб'ю, потім через деякий час, ну там лагання, напевно, буде гри дуже сильно. Зараз вже трохи підвахує. А ось при виході гри не так лагало ще сильніше, ніж зараз. Ось бачите, ми напали, а так би ми були перші по ВВП. Рівень життя в нас добрий. Престиж, ну, друге місце по престижу добре. Населення 150 мільйонів. 73 мільйони українців. 27 мільйонів москалів. Чорнороби, православ'я. А дивіться, тут, до речі, написано продовжити як спостерігач і продовжити грати. А якщо продовжити грати натиснути, а ось тут потім назад. А на що я тоді в донатах хлопець писав? Це, напевно, можна продовжувати грати, але це як його? Не буде цих досягнень. А коли в файлі прописуєш, там, то будуть досягнення. Зрозуміло. Добре, на цьому все. Наступна партія буде за французів, але буде такий невеликий, як кажуть, передих від цієї гри. Щоб цікавість була набагато більше. Я, напевно, піду грати в гру Stellaris, тому після буде саме цієї Вікторії, я в неї не грав зовсім, буде гра Stellaris. Якщо тобі подобається, будеш дивитися гру Stellaris. Якщо ні, тоді почекай, поки Stellaris закінчиться, і тоді повернемось знову до Вікторії. Дякую тобі за перегляди. Якщо тобі сподобалось, як ми весь цей час розвалювали московитів, став вподобайку, ну і зустрінемося в якійсь грі. До побачення. More worlds to explore. It's a vast galaxy full of wonders, political tension, diplomacy, betrayal, and deceit. And it is yours for the taking.